власне там контролює цю ситуацію, як ми всі свідомі до того, що треба робити. На жаль, сьогодні хотілося б, щоб ми були набагато краще в цьому питанні. Тому сьогодні, шановні колеги, що є сьогодні рейдові бригади, моя задача сьогодні така довести до вас, як і директора департаменту, як начальника штабу по ліквідації наслідків медико-біологічного характеру, довести до вас, що все залежить від вас. Те, що сказав Олег Васильович, стосовно того, чи будемо ми в помаранчевій зоні, чи будемо в червоній зоні, коли ми закриємо низку тих заходів, які сьогодні є. Якщо сьогодні освітяни, які ми дивилися і були в школах, освітяни достойно показували все, що вони зробили, що вони роблять, то це є надзвичайно важливо для нас і таке інше. Тому, шановні колеги, все залежить від нас.